Черговий контрольний поєдинок проти представника першої ліги України Краматорського «Авангарду» спортивний клуб «Дніпро-1» на одному з полів навчально-тренувальної бази у Придніпровську розпочав складом наближеним до стартового. Голкіпер Юрчук, в обороні Романюк, Лаперіонок, Логінов, Шаповал, опорний хавбек Батагов, попереду нього Загальський, Когут, якого із-за травми під завісу першого тайму замінив Буліця, на флангах півзахисту Кобахідзе, Назаренко, попереду форвард Куліш. Відразу від початку господарі щільно заволоділи ігровою і територіальною перевагою, змушуючи гостей більше думати про те, як не пропустити. Втім, до справді гострих моментів біля володінь дончан справа не доходила, допоки на 19-й хвилині оборонець «Авангарду» у власній карній зоні не порушив правила проти Куліша і сам постраждалий реалізував пенальті, розвівши м'яч і воротаря по різним кутам. Краматорці поновили рівновагу трохи більше, ніж через 10 хвилин. Ульянов виконав пас у розріз і Собко наодинці перед голкіпером у дотик спрямував сферу у сітку. Притул до сигналу на відпочинок малюнок гри змін не зазнав, а з цікавого запам'ятався хіба що потужний удар низом Батагова на передостанній хвилині тайму, коли Шкіряний шуснув повз стійку. У другій половині зустрічі вийшли на 100% нові виконавці. На останньому рубежі Бабічин, квартет захисників Чичиков, Сафронов, Сарапій, Польовий. У центрі середньої лінії поля Вакулко, Сніжко, Буліця, Біляєв, на вістрі атаки форварди Кузін і Супряга. Останній майже відразу втратив нагоду, щоб вивести свою команду вперед. Чичиков стрельнув з правого флангу і нападник у дотик пробив у нижній кут. Голкіпер гостей відбив м'яч на кутовий ногою, після подачі якого Сарапій виграв боротьбу і завдав удар головою, але оборонці перервали політ Шкіряного у ворота. Далі протягом однієї хвилини Буліця гепнув метрів з 22 у нижній кут. Воротар встиг зреагувати, після чого він ще раз вступив у гру, вибивши сферу після навісу з правого флангу. «Авангард» заробив штрафний на підступах до володінь господарів і після подачі зі стандарту Бабічин вибив м'яч кулаком, але той дістався супернику на щастя і той момент змарнував. У наступному епізоді Польовий обіграв суперника на фланзі і виконав простріл вздовж воротарського майданчика. Голкіпер відбив Шкіряного, але прямо на Кузіна, проте Араміс пробив вище поперечини. Краматорці у свою чергу відповіли непоганим штрафним. Зрештою, сфера пролетіла поруч з каркасом. За чверть години до закінчення основного часу зустрічі дніпровці відверто активізувалися і додали, і під її завісу Біляєв спочатку метрів з 20 струсонув поперечину, а потім він же знову бив, але цього разу у гру вступив голкіпер, і все для гостей обійшлося. Нічия 1-1 і у наставника спортклубівців Дмитра Михиленка, і на далі продовжують залишатися серйозні питання до лінії оборони. Понравилось и содержание игры. Конечно, есть грешности. Более остро нужно действовать в атаке. Доводить те атаки, которые мы доводим до завершения или до хотя бы качественного прострела, не получалось. Может быть, это связано со свежестью. И расстраивает оборона. Буквально единственный первый подход в первом тайме закончился забитым мячом. Тут тоже было с Олимпиком, пока у нас есть проблемы определенные с вниманием, с фокусом на моменте. Это не понравилось. Второй тайм был более сумбурный, большое количество было молодежи. Есть люди, которые немного не на своей позиции играли, и он уже был не такой качественный. Тяжело временами даже было обосноваться в зоне противника. Но, наверное, 15 минут последних можно занести в актив, когда задавили противника. Были моменты, были дальние удары. Поэтому спаррингом мы довольны. Надеюсь, что у Когута нет ничего серьезного с травмой. Это сейчас более важный момент, чем результат.